Велі лад тому до нової хути приїхали нові людзи. Мєлі збудовач м'ясто і огромним фабрикам металургічним. Чули ще обцо, але в концу запущили тутай коження. Діше єстесьме ту ми, приїхалішме з України. Мене звати Аня, мені 10 років. Я приїхала з Краматорська. Мене звати Надя, мені 12 років. Я приїхала з міста Кременчука Полтавської області. Мене звати Даша, мені 15 років. Я приїхала з міста Слав'янськ Донецької області. Мене звати Захар. Мене звати Захар. Ми приїхали з міста Кременчука. Мене звати Ілля, і я з міста Житомир. Мене звати Рома, я з міста Краматорськ Донецької області. Які є ваші улюблені місця в Україні? Які ваші улюблені місця в Україні? Донецьк. Вавіш. Крим. Краматорськ. Чи ваше місто родинне, так? Ви мені ще? Так. Ваші рідні міста, так? А це конкретні в тих містах? Бо це як Вище, Кракові, там Вище, Парк, Кощук. Парк Джордана, так. Що конкретно у ваших містах вам подобається? Ну, у мене город Соленых озер, у нас багато туристів приїжджало раніше, але зараз вже не так багато, но город популярен то, що є мілові гори. Які місця вам більше подобаються, краківські чи українські? В Україні. Українські. Українські. Над Wisłą szeroką murarzy rozgwarzył się śpiew i płynie piosenka murarska wysoko i płynie przez noce i dnie o nowej to chudzie piosenka o nowej to chudzie melodia. Без Wielkiej Хути не було в тій дільниці. Повстала на терені кілька околічних вщі, таких як Могила, Кшеславіце, Бенчице і інне. Тен обжим мусяв бити обслугівані през тисяці людзі. В 1950 року зачем-то будовач для них новочасне місто Маржин. Запроєктоване місто ідеальне, з новочесним комунікаціям, пришколями, школами, кінами і театрами. В новому місті треба було створити нове місце розривки і відпочинку. Така роль мала певні заливи. Обецні залив становить центром розривки, забав і спорту. Роботник мав бути близький контакт з культурою, бо то збудовано кіно, театри і дом культури. Найбільше знаний був театр Людовий. Найлодший краковський театр міський – то театр Лажнянова. Місті ще в халах давніх варштатів школьних, як діж учорнату заводу в технічних, діж відбуває ще важні артистичні вдаження. Робити фото. Я би хотіла стати тигрисом. А чому тигрисом? Бо я люблю за дуже тигриса і хочу собі живого тигриса. Окей. Я не знаю, чим би я хотіла. Мені хоча б дівати кожу. Так. Шапки робити. Так. Я б почала жити з тигрисами і би хотіла стати тигрисом. Я хочу стати поліцейським. Супер. А чому поліція? Чому поліцейський? Я новим. А второй Захар? А що, їх два? Ти. Не знаю. Не знаєш? Не знаю. Ти хочеш мені то все. Що любиш робити? Що ти любиш робити? Ігри в комп'ютер. Геймером. Геймером хочу стати. Ютубером. Ютубером. Щоб знімати відео там
відеоігри. Я хочу поступити на як малювальний, щоб я більш, да, хочу більш художником стати. Художником хочу. Я хочу стати ветеринаром. Тому що я дуже люблю тварин і... Ну, і не знаю, що. Я хочу стати поваром, бо я дуже добре готую. Мабуть, стану оператором кудись. Будеш Костю знімати. А розкажи, де ти вперше раз тримав камеру? На витічці. Ну, типу, на екскурсії. Так, а що це була за екскурсія? Ну, нам показували нову хуту. Новохутський центр культури є найвінчим домом культури в Кракові. Повстало в літах 80-х. Імпонує розмахом і має багатий репертуар концертів, вистав і сталих заїнч культуральних. Нова хута мала бути початково особливим містом. Краков мав її заздрощить інфраструктури, культури і жилені. Широкі дороги функціонального щедла. Парки, залеви, місця для спорту і розривки. Інтенсивне життя, культура, власне, Лотніско. Нова хута мала стати запевне новим і комфортовим місцем життя для роботників. Палац центральний є серцем нової хути. То тут кшижуємо ще праві всі лінії комунікаційні. Тут мало ще концентровать життя сполечне і товариське. Нова хута не мала бути влинченим місцем заміжкання. Владзі не запомняли о пропагандовому характері пшичевженча. Її елементом мала бути марша і демонстрація вздлуж оші джільниці, але й руш. Сущі жінки, та покой і добро нам. Що нового, що тут навчилися? Там якісь такі умінності, якісь речі припізналися? Щось нове ще вивчили? Навчилися чогось нового? Футбол грати. Краще малювати. Лепіше малювати. Що вам подобало в часі варштатів тут? Чи ви готові сказати, що вам під час майстер-класів тут подобалося? Що це два тижні, які ви були? Ці два тижні, що ви тут є. Тенісний стол. Рисувати, власне. Тенісний стол. Рисувач. Стол з теніса. Рисувач. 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 Ми не знаємо. Я малював цю картину. Ми малювали її неділю назад. Ну, ми малювали те, що спочатку ми їх сходили на екскурсію і дивилися місця. І потім малювали цю, ну, хто що хоче. Бо ми відвідали 12 місць і сказали вибрати, хто що хоче малювати, і я вибрав цю церкву. Тому що мені сподобалась її історія і, ну, вид, архітектура. Ну, малювати її не сложно було, ну, типу, зайняло це півчаса дета, навіть менше. Спочатку ми намалювали простим олівцем на черновику. Ну, щоб подивитися, чи красиво вийшло. І якщо красиво вийшло, то ми малювали на чистовику. І в мене красиво вийшло одразу, і я малював одразу на чистовику. Спочатку ми намалювали простим олівцем, потім обвели контури чорним олівцем, ну і розмалювали. Ну і зробили небо. Підписали і все, здали. Мене звати Каміла, мені 12 років. Ми малювали цей малюнок, мені дуже сподобався він, і я цей вибрала малюнок, бо він дуже гарний. Молодіжовий дом культури імені Анджея Бурси. Повстав раз за ширним тисячоліття. То місце, дінки ктореми ми зналежлишми ще на кілька тигодні тутей, в Новій Хуче. Без нього блоковісько міст Чаєвіце було би культурально пустиню. Локарні артисти через літа мали де розвіяти свою пасію. Дом культури організує час вольний, а також творить сцени театральну.
Тимури опустило вели знаних акторов и артистов. Кто вє, може хтось з нас застане знаним артистом? Ну, як ви розумієте назву цього проєкту? Новий вхід. Типа нове місто? Нові вдома. Нова хута. Тобі обращаю. Хтось ще? Що таке хута? А чуєте ще нові? Так. Ви почуваєте себе новими? Так. Не знаю. Дивно, як і було. Був. А що то для вас значить? Це значить бути новим. Що означає бути новим? Ну, узнати що-то нове. Як? Узнати що-то нове. Навчитися чомусь новому. Жити з нового листа. З того нового. Начать жизнь з чистого листа. Зачем життя от нової карти? За чим найбільше тенскніте? За чим ви найбільше сумуєте? За домом. За Дімом. Дімом. За своєю родиною, бабцею, яка залишилася в Україні. За татом. За бабцем, яка залишилася в Україні, за татом. За родичами. Так. За близькими. А ти скажіть теж за місце? А ви сумуєте за місцем? За яким конкретним? За яким місцем? За квартирою. За мішком. Хто ще? За Харків. За Кременчук. За м'ясом Кременчуком. За всім. За друзями сумую, вони там оставалися. За приятелями, хто вже зостали там.